Дамоклів меч над Зеленим театром більше не нависає. Меценат Єгор Гребенников орендуватиме майданчик до 2052 року. Весь цей час власник буде сплачувати орендну ставку до бюджету міста. Зазначу, Зелений театр не розташований у межах парку Шевченка, тому не охороняється законом. У приватні руки він перейшов ще 2001 року. Був зданий в оренду мерією. Компанія-власник готова була віддати комплекс під забудову, встановивши ціну 3 мільйони доларів. Год назад я прийняв важливе рішення і почав переговори о сохранении нашого оазиса культури в парку Шевченка. І сьогодні у мене є для вас хороша новость. Похоже, Зелений театр получил шанс работать до зими 2052 года. І ближайші 30 лет нам буде чим заняться. Нагадаю, з 2015 року культурні заходи та виставки в театрі відвідали близько 600 тисяч осіб. За цей час також встигли зробити благоустрій території, адже до 2014 року на цьому місці містилося звалище. За 6 років з моменту створення нового Зеленого театру Єгор витратив 33 мільйони гривень на відновлення та експлуатацію проєкту. Наразі ж у нових власників театру грандіозні плани – збільшити кількість екологічних ініціатив і розширити частку сучасного мистецтва та різних форматів, пов'язаних з ним. Єгор сподівається, що театр згодом зможе сам себе окупати. Що класно, що це прям...